Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди коза. Театр студії «Безмеж» було створено 2 роки тому при Хмельницькому центрі патріотичного виховання учнівської молоді. Його засновник, викладач КНУКІМ, режисер Володимир Павловський, розповідає, що почали вони з мистецько-реабілітаційних проєктів «Монологи війни» та «Монологи війни жінки». Існування нашого театру почалося у 2019 році, коли ми започаткували такий патріотичний проєкт, який називався «Монологи війни», де брали участь ветерани АТО і ООС. І наступний проєкт почався через рік. Це були «Монологи війни жінки». Це вже була інша вистава з вдовами, матерями, волонтерами. Аби зацікавити сучасну молодь театральним мистецтвом та заохотити її до участі в постановках, режисер вдався до нового театрального експерименту. Виникло таке цікаве явище, як кліпове мислення. Ми організували таку модель театру, де ми будемо грати різні класичні твори з різних драматургів світу відомих. Кожна вистава йти десь 15-20 хвилин не більше. І Мольєр, і Шекспір, і українська класика. Щоб зразу показали якусь сутність, філософську ідею. І почали ми цей проєкт з відомої всім перлини української літератури «Енеїди» Івана Котляревського. За режисерським задумом у постановці усі учасники дійства одночасно перевтілюються то в Енея, то в Дідону, то в козаків, то в мешканців Карфагену. Головна героїня вистави – це українська тернова хустка. У неї десятки ролей – човен, вітрило, стіл, ліжко, сукня, ковдра тощо. 18-річна студентка Діана Юрик – майбутня культурологиня. Каже, що для неї хустка у цій виставі є душею українського народу. Вона є особлена українського колориту. Він додає енергії, він дає тобі поштовх того, що ти можеш повністю розкритися і розумієш, що це є те, що є всередині тебе. Вистава «Енеїда» – це щось нове, це новаторське, це таке бурлеско-травестійне щось. Це там, де ти вивільняєш свої емоції, як хочеш. Ой, там на горі, ой, там на кроті. Майбутній менеджер, 19-річний студент Костянтин Гордієнко, каже, що, як і більшість із нас, знайомий з Енеїдою Котляревського ще зі шкільних років. Тому на початках за стереотипом сприймав її як класичну постановку. Але оригінальне поєднання багатьох засобів виразності та режисерських прийомів у постановці Володимира Павловського надихнули його до участі у виставі. Цей театр, він глибший, ніж класичний, мені здається, тому що ми переосмислюємо вистави. Ми можемо їх підлаштувати під свій лад, якось під своє бачення світу, і ми можемо тут себе показати. Ми беремо не повну виставу, ми беремо уривок з неї, але це дуже цікаво. Це така площадна вистава. Ми показуємо, що ми граємо, ми розігруємо цю фантазію на тему «Енеїди». Це не просто «Енеїда», це певна імпровізація по «Енеїді», але підготовлена імпровізація. Так що важко, але цікаво. Режисер театру додає, що вистава є своєрідною школою для молодих акторів-аматорів, де вони навчаються майстерності актора, співам, танцям, пластиці, вмінню вести діалог та працювати з реквізитом. Прем'єра «Енеїди» відбудеться 17 червня.